В Україні тривають тарифні протести, так звані тарифні протести. Люди виходять на майдани, майданчики в своїх містах, містечках. На Одещині найбільш активний в цьому сенсі Роздільнянський укрупнений район. Кілька днів по тому була масштабна акція на україно-молдовському кордоні біля селища Кучурган, там біля 300 людей зібралось, вихідними в Роздільні, в районному центрі збиралися люди біля, на площі біля районної ради, районної адміністрації. Люди, певна річ, незадоволені тим подарунком, який для них приготував уряд, влада у вигляді підвищення тарифів, зокрема, величезного підвищення тарифу на газ. Люди збираються не лише для того, щоб збиратися, щоб привертати увагу там, для журналістів, для взагалі там, Фейсбук, інтернет і таке інше. Люди хочуть якихось змін, пов'язаних зі зміною тарифів, пишуть листи, звертаються спочатку до депутатів громади, до депутатів районних, обласних, а потім вже чекають на відгук від центральної влади. Давайте послухаємо кілька наших співрозмовників. До речі, також підтримати мітинг в Роздільні прийшов і міський голова. На початку йому слово. Сьогодні, на жаль, дохідна частина населення, це і зарплати, і пенсії, все не підвищилось, а тарифи підвищуються. Тому для людей це сьогодні дуже важко. І я розумію їхні сьогодні вимоги, розумію, чому вони сьогодні на площаді. І тому сьогодні треба разом з державою, разом з органами, з керівними органами держави, разом з нами місцевими органами, знайти той компроміс, де була б серединка і не убиточне підприємство повинно працювати, підприємство, і люди повинні мати реальну можливість платити ті тарифи, які будуть для них встановлені. Чекали мітингувальники і на зустріч з народним депутатом, який представляє партію владу, партію «Слуга народу», але людина, яка була обрана по цьому мажоритарному окрузі з центром в Роздільній, не з'явилася, можливо, організатори не так активно запрошували, але це також проблема комунікації з представниками саме парламенту. Мешканці Роздільнянського району не скаржаться на діалог, на спілкування з депутатами облради, з депутатами там новообраної, новоствореної районної ради, але дійсно є проблема з депутатами Верховної Ради. І це проблема, тому що саме на цьому рівні можуть вирішуватися питання підвищення тих же тарифів, зокрема тарифів на блакитне паливо. Давайте передамо слово нашим співрозмовникам, які, відверто кажучи, не задоволені роботою свого народного обранця. Не только вы не слышали, мы не слышали и не видели уже с момента, как прошли выборы. Человек, который дает обещания и никогда их не выполняет, человек, который не участвует в жизни людей, человек, который не интересуется жизнью людей. Это, наверное, как и президент наш Зеленский, как правительство, это самое большое наше разочарование. Я думаю, что на следующие выборы люди будут более осознанно подходить к этому. А сейчас мы, наверное, мы заслуживаем какой-то степени то, что мы сейчас имеем. И тех людей, которых мы выбрали, по сути, они сегодня не знают, как управлять страной, не знают, как выходить из этой ситуации, из кризиса. У нас в Кучургане приезжали депутаты областного совета и как бы поддерживают нас. Но этого недостаточно. Вы же понимаете, на каком уровне сейчас это все происходит. Конечно, люди возмутились поднятию цен, возмутились локдаун непонятный, когда для одних условия одни, для других другие. Вот несправедливость. Люди вышли из-за несправедливости. 10 раз у нас поднялись тарифы за последние 5-6 лет. И, конечно, это не по силам. У людей задолженности, люди не оплачивают. Школы, детские садики отключают от газа. Поэтому люди вышли и протестуют. И я думаю, что это протест только будет увеличиваться. Такое впечатление, что сегодня Украиной управляют безумцы, которые не понимают, что это творится с экономикой, что происходит с людьми, как решать эти вопросы экономические. И мы скатываемся ниже и ниже. И какой-то беспредел происходит в стране. Требуем вернуть все коммуникации газовые, которые есть на территории Роздянской ОТГ,
собственность коммунальную Роздянской ОТГ, обратиться к премьер-министру, к президенту, к парламенту, чтобы они наложили мораторий на поднятие цен. И если мы это проведем все по сессии внеочередной, которая будет через 2-3 дня, то я надеюсь, что нас услышат. И опять же, есть надежда на то, что это пройдет по территории всей Украины, и тогда, наверное, мы достучимся. Ось така малоприємна ситуація, малоприємна картина. Телеканал «Репортер» продовжує слідкувати за тарифними протестами, ну, зокрема, в Одеському регіоні. Ми знаємо, що і протягом тижня минулого і в Одесі їх було чимало, але не забуваємо звертати увагу і на область. Все ж таки, мешканці будинків, а в районних центрах, в селах люди живуть в саме таких домогосподарствах, одноповерхових. Вони більш постраждають від підвищення тарифів. Віталій Хемій, Костянтин Нещерет, телеканал «Репортер».